Для мене і Чернігівщини в цілому відкриття нового заводу – це насамперед 50 постійних робочих місць і більше 100 сезонних при садінні, збиранні картоплі та сортуванні бульб. Що ж до самої виробничої лінії, то роботу планують налагодити цілодобово в 3 зміни. Тоді велику партію сировини можна переробити без простоїв за кілька діб, а далі зробити перерву на відпочинок і профілактику для обладнання, розповідає керівник корпорації «Інтерагросистема», яка реалізує цей проєкт. Українська сторона в цей проєкт вклала понад 48 мільйонів гривень. Трудоустроєно більше 50 чоловік. Це люди, які будуть працювати тут 3 зміни. Наше підприємство зареєстровано в Умені, і всі податки, і вся зарплата, всі налоги лягають прозоро, так як у нас ми працюємо тільки прозоро. Україна вирощує достатньо картоплі, але для ресторанів і кафе, які пропонують картоплю фрі, завозить напівфабрикати з-за кордону на 500 мільйонів гривень у рік. Щоб усунути цей парадокс, треба й створити весь цикл виробництва продукції, починаючи від вирощування. Це і постійна співпраця з фермерами, і питання сертифікації продукції, і єдина система логістики – заморожування, транспортування тощо. Про все це йдуть зараз переговори з партнерами. На сьогоднішній день наше підприємство може зробити порядка 6-7 тисяч тонн картоплі. Якщо її модернізувати, але невеликі інвестиції потрібно ще укласти, які ми, і коли будували цей завод, ми запланували, що це перший випуск 5-6 тисяч тонн картоплі готової фрі, а коли пройде модернізація, то ми можемо подвоїти виробництво картоплі фрі і довести до 15 тисяч. Заводська лінія турецького виробництва. Вона змонтована протягом минулої зими. Для залучення іноземних інвестицій – 2,5 мільйони євро – у мені було створене спільне підприємство. Ще кілька місяців знадобилося, щоб узгодити підключення до електромереж. Завод споживає понад 1000 кВт, тому в перспективі потрібні додаткові лінії електропередач. Самі мережі заводу, вони зроблені і розраховані на більше, як на мегаватт. Сьогодні ми маємо 900 кВт, ще планується введення одного трансформатора на 600 кВт. Є лінії, яка живить населений пункт. Будуть ще додатково переговори, щоб взяти цю потужність, тому що завод на повну потужність поки не може працювати. Є просто промислова зона за межами міни, що ще буде додаткове. Будемо зустрічатися з Обонеро, будемо домовлятися. Турецькі інвестори завітали на відкриття заводу разом з кількома партнерами. Я вірю в Україну, в її безграничний потенціал, ці землі, ці люди висококваліфіковані. І я вважаю, що сьогодні ви бачили образець достойний, і другі послідують, підприємці, інвестори, і Україна доб'ється успіху. За умови додаткової модернізації завод у Мені може забезпечити майже всю потребу України в цих напівфабрикатах.